На 10-му місці нашого новинного чарту – стартовий відрізок. 100 днів уряду Дениса Шмигаля минули цього тижня. За цей час Кабмін своєчасно запровадив карантинні заходи та підтримав людей, створив сприятливі умови для економічного відновлення країни. Які ж тепер першочергові завдання стоять перед урядом? На думку екс-прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, це соціальна допомога та підтримка медичної сфери. Але рішення слід ухвалювати вчасно і якісно. Коли було 100 днів уряду Гончарука, в мене була велика тривога, що ми як країна йдемо неправильним шляхом. І зараз, коли вже змінився уряд в такій непростій ситуації, яка є в країні, у мене сьогодні є схоже відчуття. Відчуття у тому, що уряд не приймає і не реалізовує важливих рішень в період викликів, які ми маємо сьогодні, і має кожна українська родина. Насправді всі рецепти, вони знайомі. Сьогодні потрібно підтримати в першу чергу людей і економіку. Підтримати медицину для того, щоб захистити українців від пандемії. Але дуже важливо, щоб рішення приймалися вчасно, якісно, і вони були реалізовані. Цього я не бачу. І, на превеликий жаль, я думаю, що якщо ми далі будемо йти в такому ж темпі, будемо тренуватись як уряд, то через декілька місяців, восени, ми можемо зайти в глибоку кризу, яку відчує кожен. Тому сьогодні потрібно діяти, і головне, не забувати про людей, про те, що їм ще вчора потрібна була підтримка, і вони її, на жаль, не отримали. Тому вважаю, що сьогодні є надзвичайно висока відповідальність уряду за майбутнє країни і майбутнє людей. Тому треба працювати, треба приймати рішення, їх реалізовувати. А всім бажаю витримки і здоров'я. Український політолог Юрій Маслак задається питанням, чи потрібні народу такі красиві дати, як 100 днів, коли ми не знаємо, що буде завтра. 100 днів роботи нового уряду – чергова красива дата. А чи взагалі потрібні ці дати українцям? Чи потрібно нам сьогодні знати про те, що зробив уряд за 30 днів, 100 днів, 200, 500 днів, якщо ми не розуміємо, що з нами буде завтра? Якщо ми не розуміємо, який у нас план дій, якщо ми не розуміємо стратегії, навіщо все це? Чому сьогодні уряд, розуміючи про те, що більшість українців не може собі дозволити навіть базових потреб, не створює для них можливостей працювати, отримувати достойні заробітні плати, подорожувати, розвиватися, купувати машини, купувати квартири. Зрозуміло, що йдеться не про всіх українців, але йдеться про більшість, і це дуже важливо. Чому сьогодні уряд не може зменшити кредитні відсотки? Невже це так складно? У світі, в Європі все це працює. І люди щасливі, люди вам подякують. Надайте людям можливості. Зрозуміло, що має працювати економіка. Так розвивайте її. Допомагайте промисловим підприємствам, а не вони сьогодні знаходяться на межі зупинки. Допомагайте малому бізнесу, середньому бізнесу. Зменшуйте фіскальне навантаження. Створіть нарешті план, презентуйте стратегію, донесіть інформацію до людей і надайте відповідь на одне питання – що з нами буде завтра? І що ми зможемо завтра? І ось тоді звітуйте. Ігор Петрашко, міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства, переконує, чіткий план дій уже є. І уряд докладає максимум зусиль для поліпшення ситуації. У пріоритеті зараз підтримка бізнесу та відновлення економічного руху вперед. Першочергове завдання для уряду на даний момент не змінилося. Це побороти коронавірус. Як ви бачили, останні статистики йде зростання кількості захворювань. Є більше багато регіонів досить, які зараз не підпадають під подальші характеристики пом'якшень. Тому наше основне завдання ще далі перемогти кризу. Наступний крок – це вже відноситься більше таких до практичних, яким чином запустити промисловість, яким чином запустити, надати новий імпульс українським підприємцям. І тут, напевно, доречно використати таку фразу, як «виробляй в Україні». А ми хочемо, щоб виробляти в Україні було необхідно і вигідно, тому що це єдиний шлях, яким йде і Євросоюз, і Сполучені Штати, і інші країни, які добилися успіхів. Наступний крок – це доступ до фінансування. На цьому
шляху у нас є свої маленькі перемоги, але робити необхідно просто величезну кількість ще речей, тому що ми запустили програму, перезапустили програму реформовану 579, яка зараз розширена для рефінансування, і де підприємці можуть рефінансувати існуючі кредити до 0%. Ми вносимо постійно додаткові зміни, виходячи з того зворотнього зв'язку, який ми отримуємо. Але ми наголошуємо на тому, що український підприємець повинен, і підприємство велике, середнє воно чи будь-яке, повинно мати доступ до довгострокового фінансування під ринкову, я би сказав, відсоткову ставку, але яка конкурентна за нашими країнами-сусідами, в першу чергу з Євросоюзом.